Російська пропаганда в звичній для себе манері відвертої брехні та маніпуляцій поширює інформацію, що нібито підрозділи нашої бригади деморалізовані та втратили боєздатність. Ми, воїни-десантники 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, заявляємо, ми і далі б'ємо ворога і готові виконати будь-яке поставлене державою бойове завдання. Так, без втрат на війні не буває. І ім'я кожного загиблого нашого побратима навіки закарбовано в наших серцях, як і в серцях всього українського народу. Ми ж і далі робимо все, щоб їхній подвиг і їхня жертва не були марними. Ми продовжуємо знищувати російських загарбників. Кожен з нас сьогодні на своєму бойовому посту і впевнено виконує свої обов'язки. Жодних панічних настроїв. Бойовий десантний дух високий. Люди вмотивовані, зброя заряджена. І ми свято віримо в нашу перемогу. Також передаємо вітання всім нашим бойовим побратимам з десантно-штурмових військ. Пам'ятаємо, що ми завжди перші. Тримаємо стрій тільки разом до перемоги. Смерть російським окупантам! Слава десантно-штурмовим військам! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Герой слава! Останнім часом мережі почала з'являтися інформація про те, що 79-та окремо десантно-штурмова бригада несе втрати та не може продовжувати виконувати бойові завдання. Ми, військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, офіційно заявляємо про те, що ми мотивовані, як і раніше, нищити окупанта. Ми помстимося їм за кожного полеглого нашого побратима. Ніхто з нас не панікує. Всі готові продовжувати виконувати бойові завдання та впевнено знаємо, що перемога буде за нами. Ми не відступимо, адже за нашими спинами наші рідні та близькі. Тому ми не можемо дати окупанту продвинутися далі. Ми будемо захищати свою землю, як і раніше. Ми впевнені в тому, що перемога обов'язково буде за нами. Також хочемо передати вітання нашим побратимам-десантникам. Ми завжди перші. ДШВ сила. Разом до перемоги і ні кроку назад. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!